Пане Бориславе, нагадайте для тих, хто пропустив, основне, із чого для вас особисто почалася ця історія? Ну, почнемо, що не Борислав Береза з Сергієм Ваганяном, а Сергій Ваганян на каналі Борислава Береза. І, використовуючи можливість, запрошую всіх підписуватись на YouTube канал. Там буде ще інше розслідування із цієї теми теж. Так от, після того, як на цензорі вийшла стаття, до мене звернулись люди і сказали: слушай, хочу з тобою з людиною поспілкуватися, бо до кого не приходить, всі бояться брати його інформацію. Я говорю, чому? Ну, дуже болісно особисто для Зеленського. Я говорю, так що це ж не проблема. Давайте. Мені надіслали телефон, зателефонував, поговорили. Далі людина почала надавати інформацію. Я попросив докази. Вона почала надавати докази. Фото, аудіо, відео. Більше того, після цього я попросив, щоб деякі речі мені передав, тому що коли там показує, наприклад, через телефон, ще щось, це одне, а хочеться підтвердження. Він надіслав мені дещо, я переслав своїм друзям в Службі безпеки і в ще одній силовій структурі, і вони перевірили. Повернулись до мене, сказали, все підтверджується, єдине, де ти це знайшов. Ну, далі вже знайшлося. І далі я запропонував Сергію поговорити про це публічно, верніше, погодився з його пропозиції поговорити. Зробив перший ефір, а далі Україна дізналася про те, що Ваня Баканов, лейтенант Ваня Баканов, однокашник і друзяка Зеленського разом з бригадним генералом Наумовим, якому бригадного генерала призначив Зеленський, створили організоване злочинне угруповання в Службі безпеки України, після чого вже почали навіть торгувати санкціями, бо саме вони запровадили санкції як бізнес. Ну, а далі там почало розкручуватися все. Побори, рекет, структура стала дуже великою. Використовуючи ресурс Служби безпеки, забезпечували проблеми або рішення для бізнесу, і щоб бізнес платив за це. Окрема історія була взята під контроль Наумовим контрабанда повністю. Ну і сам Ваганян каже, що службою керував Наумов. А Баканов був виключно портретом, який підписував все, що приносив йому Наумов. Головне, щоб бабосики капали, як говорив сам Ваганян. І от потім з'ясувалася цікава історія, що в якийсь момент Зеленський спілкувався з Ваганяном, вони, до речі, знайомі. І Зеленський, і Ваганян давно знайомі, там і половина кварталу знає цього Ваганяна, дуже добре знає, ще до приходу в політику їх. Так от, і Зеленський тоді пообіцяв. До речі, до Ваганяна приїжджав Сухачов, очільник ДБР. Це розповів Ваганян в другій серії в мене. Так от, він приїхав і організував спілкування з Зеленським по відеозв'язку через телефон Сухачова. А далі було найцікавіше. Той сказав: Сергію, якщо ти зможеш довести все це, Іван буде покараний, він видасть все тобі, ти зможеш повернутися і займатися своїм бізнесом. Після цього Іван був знятий з посади. З Ваганяна зняли червону картку розшуку в Інтерполі, але все інше не сталося. Гроші Баканов не повернув, бізнес йому не повернули, а переслідування тільки посилилось через людей Баканова і Наумова, про що теж розповідав Ваганян у мене в ефірах. Тому що можна сказати, які висновки? Чи знав Зеленський про цю історію? Так, звісно, знав, бо це призвело до зняття Баканова. Чи виконав він свою обіцянку? Ну, тут все як завжди, тут без ніяких неочікувань. Але питання в іншому. Зняття Баканова з посади – це не покарання. Це, може, в голові Зеленського покарання. Покарання – це карна відповідальність за скоєний злочин згідно закону України. І, наскільки я пам'ятаю, за корупційні дії відповідальність у нас значно інша, ніж звільнення. Зараз цією справою займається НАБУ, вони підхопили. Детектив спілкується з Сергієм, і вони обмінюються якоюсь там інформацією. Я скажу відверто, я не дуже, скажімо, проінформований, про що вони говорять, що і як. Єдине, що знаю, що процес іде. Тобто Баканова зняли з посади, але ми пам'ятаємо, що він навіть не відзвітував перед народними депутатами хоча б за свою роботу. Не пояснили нам так само, і Зеленський не пояснив причину звільнення Баканова, він просто продовжив займатися своєю професійною діяльністю. Так? І до сих пір, очевидно, займається. Але це ж не питання тільки корупції, пане Бориславе, чи тільки корупції? Вибачте, що вас переб'ю. Маленьке уточнення. Сергій Ваганян поставив запитання
пану Баканову публічно в другому моєму ефірі. Це буде дуже цікаво, як він буде відповідати на деякі речі, які прозвучать в третьому ефірі. Так от, головне запитання, чи знайомий пан Баканов з паном Ваганяном? Чи був пан Ваганян всередині СБУ в 33-му квадраті, куди міг заходити спокійно, безперешкодно в будь-який момент і маючи на це жетон? Чи використовувалися автівки Наумова і Баканова для транспортування грошей і передавалися чи гроші, великі гроші, як в кабінеті Баканова, так і в автівку Наумова, в автівку Баканова, вибачте. І Наумову теж заносилось чи ні. Там ще буде багато цього, але дуже хочеться дізнатися відповіді саме на ці запитання. Бо після цього, якщо він відповість, там взагалі дуже цікавий є кейс з доказами і потрібні відповіді Баканову. Якщо він каже так, ну тоді ладно, там хай НАБУ розбере. А от якщо ні, то тоді з'являються докази, які треба, щоб Баканов потім був пояснював, а звідки ж тоді все це. А як Всі Баканов буде відповідати? Ви нам маєте на увазі вже на допитах? Баканов викликаний на 3 люте на комісію, яку очолив Олексій Гончаренко, комісія по скоєних злочинах, по правах людини, по корупції. Це комісія Верховної Ради, і туди викликаний Баканов. Він може, до речі, один раз не прийти. Навіть не прийти і сказати, що в нього або понос, або золотуха, або швидка Настя, ну щось вигадати може, але другий раз вже не може. Його треба тоді доставляти. І тоді вже судові виконавці повинні це робити. Враховуючи, що його охороняє Альфа, ніхто не повинен боротися з Альфою. Навпаки, Альфа повинна допомогти, як законослухняні люди, доставити Баканова на комісію. І от буде дуже цікаво спостерігати, як що буде. Баканов буде упиратися, уникати появи на цій комісії, всі розуміють чому, бо там, скажімо так, йому можуть поставити не тільки запитання цікаве, чи все ж таки прийде з відкритим забралом, зможе відповісти на ці та інші питання. Всі чекають. 3 лютого, це буде дуже цікава історія. Там же ж не тільки історія з корупцією, я так розумію, там питання і здачі територій, ну, поки що не підтверджено, так, зі слів Ваганяна, що через треті країни передавалися гроші Баканову і Наумову якраз за здачу територій перед повномасштабним вторгненням. Я, до речі, буду розшифровувати це, бо мені теж дуже цікаво, що саме ховається за цими визначеннями. Гроші – це, скоріш, тоді до НАБУ і САП, а от що значить здача територій? Це пояснення, де є проходи, які оборонні споруди де стоять, якісь створення якісь умов, які полегшують ситуацію. Бо ми пам'ятаємо, що і Запорізьку АЕС, і Чорнобильську АЕС захопили майже без спротиву. Більше того, тут треба ще одну історію розповісти. Наумов, той самий бригадний генерал Наумов, який за добу, за того, як почнеться повномасштабне вторгнення, втік з України, втік і вивіз з собою разом гроші, готівкою, документи, таємничі, там держтаємниця, і дорогоцінне каміння. Так от він зі всім цим втік, але ж звідки він прийшов до СБУ? І це найцікавіше. Він колись працював в Генпрокуратурі. Звідки його вигнали, бо його там спіймали на, тільки не смійтесь, на намагання взяти долю за ремонт ліфтів. І його вигнали, і він пристроївся в Чорнобильській зоні, відповідаючи там в структурі, яка відповідає за Чорнобильську зону. Далі він очолив її, а далі, він коли перейшов до СБУ, він туди поставив свою людину. І от з цією людиною дуже цікава історія, бо він все знав, що там відбувається, взагалі всі нюанси. І от тут, розуміючи знання Наумова про Чорнобиль і всю Чорнобильську зону аж до кордону, тут є можливість виписувати різні сценарії. Подивимось, я поставлю запитання це Ваганяну, мені дуже цікаво, про що йдеться мова. Чому Ваганян зараз шукав спроби це все розказати? По суті, він і себе викриває, бо він був в цих схемах, і це ж теж відповідальність. Дивіться, Ваганян 100% не святий. Більше того, враховуючи, що він був всередині цього колективу, саме так може дізнатися було про всі схеми, теми, про всі нюанси, тільки так, то тоді ми розуміємо, що щось трапилося, чому він захотів. І Ваганян про це теж розповів. Він пережив 2 замахи і просто зрозумів, що 3-й замах він може не пережити, особливо після отриманих поранень. Тому він вирішив
ну, що вони від нього не відстануть, він з ними намагався домовитись, це ж не є таємниця. І він захотів отримати гарантії з боку держави. Держава його захищає, надає йому статус викривача, гарантує йому уникнення відповідальності. Це класична історія. Ще в Сполучених Штатах в минулому сторіччі, вибачте, будь ласка, американці вигадали неймовірно класний інструмент. Як боротися з мафією? Треба пропонувати людям всередині мафії статус викривача. Вони здають мафію, схеми, гроші, всіх учасників процесів, натомість за це отримують прихисток, захист свідка і статус викривача, а також уникають всю відповідальність за все, що вони скоїли. Таке ж є у нас в Україні. Просто не так часто цим користуються, але є. Більше того, у нас викривачі, хочу нагадати нашим глядачам, отримують навіть винагороду, відсоток від тої суми, що вони викрили в корупційних діях тої чи іншої особи. І це, до речі, виплачується державою, це вже неодноразово було, тому нормальний кейс, враховуючи всі ситуації, раджу всім, хто в процесах корупції, здавайте поплічників, отримайте відсоток від грошей і плюс звільнення від покарання. Ну, він-він. А держава отримає можливість покарати покидьків. Для всіх супер. Так от Ваганян вирішив, що він хоче отримати. Він звернувся до різних видань, ніхто не захотів, цензор тільки взяв його, а потім звернувся до мене. І це для нього історія, коли він хоче себе врятувати, своє життя, просто своє життя. Бо він добре розуміє, з ким він, скажімо так, пов'язував свої дії. А чому до НАБУ він не звернувся, до антикорупційних органів? А він звертався, він комунікував з НАБУ. Він передавав їм якусь частину інформації навіть по Міндічу. Просто по Міндічу їх зацікавила інформація, а от по Баканову щось не дуже. І після того, як відбувся розголос, вже і Баканов став зацікавим. Ну, така ситуація. Я от просто ваші спостереження щодо НАБУ, ви кажете, зараз зацікавилися, так? Є моменти, так, є відсутність підозр, наприклад, тому ж Єрмаку з Міндічем трішки затихло. У вас є питання до НАБУ в плані точковості? Дивіться, в мене є питання, чому Єрмак дійсно ще не отримав підозру, враховуючи про те, що писало «Дзеркало тижня», і враховуючи про те, що кажуть мої джерела з НАБУ, що підозра Єрмаку готова була ще до його звільнення. Але він її не отримав. Не знаю, з чим це пов'язано. Може політичні якісь домовленості, може похід Умєрова до очільника ФБР мав користь, і от зараз так відбувається. Може ще щось, а може просто на пана Кривоноса щось є таке у Служби безпеки України по його справах минулих. Ну, наприклад, про те, як він уникнув відповідальності за купівлю голосів на виборах, і ще одна історія про Держзем. Може, скажімо так. Про це дізнаєтесь трохи пізніше в мене на каналі. Так от, і може тому він так реагує. Бо я не бачу ініціативи такої, щоб аж вони бігли і бажали от рвати просто землю для того, щоб отримати результат. Ну і взагалі, давайте відверто, у нас же антикорупційні органи, вони створені не з якихось інопланетян, а з наших людей. І різні історії є. Ну, наприклад, всі ж пам'ятають історію про домовленості з тим самим Злочевським. Всі ж пам'ятають. Коли людина копійками заплатила за те, щоб відмазатись і пішла на умову. Взагалі неймовірна історія. Людина дає хабар голові САП, його на цьому беруть. Все, ну, в будь-якій країні, якщо ти даєш хабар, а треба сказати, що Злочевський був високопосадовцем часів Януковича, який завдяки своєму службовому положенню отримав сотні мільйонів доларів збагачення. І от його на цьому спалили, він захотів відмазатись і запропонував Назару Холодницькому неправомірну грошову винагороду. Назар Холодницький проінформував про це НАБУ і САП, СБУ, вибачте, і САП, і була створена засідка, і в момент передачі грошей всіх взяли, скандал, вибух, там 5 чи 6 мільйонів доларів. Ну все, в будь-якій країні за це людина, яка пропонує, взагалі пожиттєво сідає. І тільки в Україні пан Злочевський отримав угоду зі слідством. Я коли американських прокурорів про це запитував, вони не вірять, що таке можливо. Бо, як, якщо людина взята на хабарі високопосадовцю, все, це його фінал. В той момент, який той розслідував його справу. А так і було.
Це все. Не може бути ніяких виправдань. І ще одне. Якщо угода, то він повинен бути викривачем. І він повинен здати організатора схеми. А як він здав організатора схеми, якщо він є організатором? Тому є в мене питання і до САП, і до НАБУ. І, наприклад, САП не розслідує справу Вербицького, колишнього заступника генпрокурора, про якого НАЗК вже протокол виписала і каже, дивіться, от бачите, от в нього неправомірно отримана вигода. А НАБУ готове, і НАБУшники мені кажуть, там САП тормозить. Тому є питання і до НАБУ, і до САП, але немає ідеальних структур. Це теж треба визнати. І вже добре, що вони почали працювати. Вже добре, що ми хоч щось бачимо. Вже добре, що це не нагадує вже історію, яка була багато-багато років, що боротьба з корупцією в Україні нагадує National Geographic. Спіймали рибку, рибалку на National Geographic, спіймали рибку, показали, відпустили. Тут трохи інакша ситуація, і це вже добре. Так от, мене хвилює інша історія. Дійсно, може не вистачає людей. Далі тільки зараз з'явився детектив, який займається цією справою, пан Богдан, до нього питань немає, працює, наскільки мені відомо, процесуальні дії якісь ідуть, там щось перемовини, але наскільки мені відомо, поки що не дають Ваганяну статус викривача. І це дуже дивна історія, бо я знаю по менш резонансним, з меншою доказовою базою кейсам давали статус викривача зразу, а тут щось не поспішають. Не знаю, ще раз кажу, це на думку, вирішувати потрібно на думку НАБУ. Але ж ми чекаємо, що і з корупцією якось це пришвидшиться боротьба. Тому ще раз кажу, давайте сподіватися, що все ж таки вони поки час пришвидшуються, а далі процес піде. І НАБУ, і САП, і НАЗК, бо до всіх до них про це претензії є. До того ж ВАКСа є претензії. Але ж, ще раз кажу, ідеальних немає. Добре, що вони роблять хоч щось. Бажано, щоб робили вони це краще. Ну, а для цього треба, мабуть, просто буде з часом перезавантажити всі ці установи. Бориславе, після публікації вашої першої та й другої, чи були якісь спроби тиску на вас особисто і на Ваганяна? Він вам повідомляв? Дивіться, про Ваганяна можу сказати тільки одне, що там вже шукають на нього виходи і там намагаються з ним поспілкуватися. Він мені повідомляв про це. Поспілкуватися в форматі «ти там будь опережен, ходи озирайся, бо тобі хана». Щось таке. А от зі мною трохи інакша ситуація. Тут складніше все це робити, тому що я в постійній комунікації зі своїми друзями, колегами з Ради Європи, з ПАСЕ, Парламентської асамблеї Ради Європи, з ЄСПЧ, Європейського суду з прав людини. От, розумієте, ну тут якби це нікому не потрібно. Вже погралися в цю гру. Зеленський, коли намагався накласти на мене санкції, до речі, як з'ясувалося, санкції – це теж бізнес, або можливість покарати опозицію, як це визнав сам Ваганян, і навіть розповів, як контрабандист Акст разом з Наумовим створили цей механізм і отримували за це непогані гроші. Наприклад, Ваганян розповідає про те, що один з олігархів, українських олігархів, ух ти йо, зараз Єремір, як його ж прізвище? Я просто нагадаю, що цей механізм санкцій, він же ж тоді створювався так пафосно, так, Зеленський починає боротьбу з корупцією і всіх корупціонерів в список, в санкції, так, це ж воно було. Так от, Єрмолаєв, такий є мільярдер у нас, олігарх, він для того, щоб його не внесли в санкції, заплатив Наумову $5 мільйонів. Для розуміння. Просто-напросто. А потім, коли йому повідомили, що будуть все ж таки одне накладати, вже після зміни, коли Малюк став очільником начальником СБУ, то після цього він для того, щоб відтермінувати і був час переписати, теж щось платив. Але це вже окрема історія. Так от, повертаючись до всього цього, можу сказати тільки одне. Ну, добре, що хоч рух йде. Це вже добре. І сподіваюся, що ці Авгієві стані хтось почне вичищати. Тому, коли хтось комусь погрожує, ну він повинен розуміти, що це може мати геть інший результат. Наприклад, резонанс вже в європейських ЗМІ і медіа. Наприклад, підняття питання на рівні Парламентської асамблеї Ради Європи або в Раді Європи. Це не потрібно робити. Я вважаю, що це наше внутрішнє питання, яке ми можемо вирішити, вичищаючи оце лайно, корупційне лайно з нашого життя. А от якщо починається щось більш агресивне, ну тоді треба переходити на інший рівень.
А я ще раз уточню. Ви кажете, висновок такий, що президент знав, і це було наслідком звільнення Баканова, чи президент знав впродовж усіх цих схем? Він був в темі, в долі чи ні? Чи це робилося з його спиною? Нема такої. Дивіться, я вже от хочу сказати одну річ. Я можу казати тільки те, про що казав Ваганян. В мене нема свідчень пана Зеленського, що він про все знав. Але коли Зеленський розповідає, що він нічого не знав про Міндіча, зараз вже розповідає, що він нічого не знав про те, що робив Шурма, з'ясовується, що нічого не знав, що робив його депутат Кісель зі «Слуги народу», на якого, до речі, переписаний дім Зеленського, а ще він нічого не знав про Баканова, то в мене з'являється тільки одне запитання. Там що, всі крали і тільки він не приймав участь? Свята людина не знав просто. Ну, просто цікаво. Бо якщо він вважає всіх дурнями, він помиляється. Це неправильно. Що сказав Ваганян? Чітко, що він розповів все, що знав, і надав докази Сухачову, очільнику ДБР, і Зеленському, президенту України. Президент України йому сказав: Сергій, якщо все це підтверджується, Іван буде покараний і все тобі поверне. Його тільки звільнули, це не покарання. І нічого не повернули. Більше того, переслідують далі. Тому після того, як Ваганян все розказав, Зеленський точно все знав. Він був точно в курсі і знає всі нюанси. А от далі, що відбулося, хочу нагадати для всіх наших глядачів. Зеленський зняв Баканова по статті, по якій треба або садити, це військова стаття, або того, хто зняв, або того, кого зняли. І якщо той, хто зняв, не може довести аргументованість позиції, то садять його. Це не жарт, це дійсно такі умови і нюанси. І він цим скористався. Тому що я хочу Нагадайте, сказати, як ця стаття звучить? я не пам'ятаю, треба читати зараз. Але ще раз кажу, це питання, що він тоді саме таким чином відсторонив прокурора. Бо Професійна непридатність, якщо простою мовою здається, так? Там невідповідність. Ні, це не професійна непридатність. Там є недбалість, злочинна, там далі. Так от, якщо він звинуватив його і не може підтвердити, то за це йде покарання, кримінальне покарання. Або треба садити, я ж говорю, Баканова або Зеленського. Тут він сам поставив себе в видалку. Тут головне що? Що Баканов і далі займається своїми справами. Ходить в кабаки, нормально тусить на днях народженнях з регіоналами, нормально ходить в спортзал «Динамо», де там нормально качає. Його охороняють за державний кошт Альфа. Після того всього, що було, ще раз кажу, то в мене тільки одне запитання. А скажіть мені, будь ласка, це і є той кінець епохи бідності, про який казав Зеленський, просто він не вказав, у кого саме закінчується епоха бідності, але він обіцяв і кінець епохи брехні. І щось ми цю кінець епохи брехні не бачимо, а брехня стає все більше і більше. Зеленський знає про все про Баканова. Зеленський, я впевнений, отут я впевнений, тому що знову спілкувався з деякими людьми, знає все про Міндіча. Зеленський знав про те, що робить Шурма. Зеленський знає про все інше. Кісель – найближча людина до Шафіра, це його найближчий теж товариш і бізнес-партнер. І, до речі, Міндіч теж бізнес-партнер по квартал 95 на 50%. Тому, чи знав про це Зеленський? Ну, давайте так, тут два варіанти. Або він в долі, або він лох. Хай обирає сам, хто він. А щодо Баканова, він продовжує, як ви кажете, гуляти собі вулицями і, враховуючи, що в нього можуть бути зв'язки залишатися з Росією, яка виходила на нього і на Наумова. А в СБУ залишаються, на вашу думку, зараз ті люди, які були в схемах і співпрацювали? Тому що в нас тут теж відбуваються кадрові незрозумілі ротації з Малюком, наприклад. Давайте так, щоб закрити питання. Що значить зв'язки з Росією незрозумілі? В нього дружина громадянка Росії, досі не відмовилася від громадянства Росії. І це ж не є таємницею ні для кого. І всі це знають. А це вже держнебезпека. В нього в Росії величезна кількість контактів. І це теж не є таємницею. Він працював в компанії Медведчука і Григорія Суркіса ще в 90-ті. Компанія, яка займалася взаємозаліком електроенергії. Дивіться, я зараз дуже занурився в цю тему і можу сказати, зв'язки з ригами і росіянами в нього були давно. Завжди. До речі, по ньому колись була справа в СБУ, і мені підтвердили, що як тільки він зайшов на очільника СБУ, він цю справу поховав.
Але записи всі залишилися. І це найцікавіше. Тепер далі. В третій серії Ваганян буде розповідати про те, хто залишився сьогодні і залишався на посадах після звільнення Наумова і Баканова. Після того, як їх вже не було в системі, як вони залишалися очільниками департаментів, відділів, напрямків, керували обласними СБУ. І навіть Василь Малюк не зміг збити їх, настільки потужний захист у вигляді Баканова і Наумова, які лобіювали, схоже, це виключно у Зеленського. Бо інакше я не вірю, що Малюк не міг збити цих людей. А мені відомо, що він намагався це зробити. Ну і за це, очевидно, і поплатився посадою. Ні, посаду він поплатився за інше. Ви знаєте за що? Так, звісно. Ну скажіть, щоб і ми знали. Ну, дивіться, все дуже просто. Коли почалася ця історія з НАБУ і САП, Зеленський дав команду проводити оці обшуки в НАБУ і САП, Малюк їх виконав, потім була реакція, відкатили, ви пам'ятаєте, цей закон назад, зрозуміло було, що справи фальсифіковані, що нічого там немає, що вони не зрадники, вони просто займалися справами. Детектив Магомед Расулов займався справою Міндіча, детектив Гусаров займався справою Кісіля, от тому і такі атаки проти них були. Потім, коли почалася історія з Міндічгейтом і вже з підозрою Малюку, підозрою Єрмаку, то тоді Малюк відмовився виконувати злочинні накази, які йому дали, а там була історія з підозрою, яку хотіли зробити в Держзраді очільнику САП. І він відмовився, тому що розумів і перспективи, і все інше, сказав, що це незаконно. Після чого Єрмак сказав Зеленському, що я ж тобі казав, що він ненадійний. А для них надійні ті, хто будуть безпредельничати по повній, там свавілля яке завгодно. І, до речі, давайте також саме казати, що Єрмак дуже давно хотів замінити двох осіб. Він хотів замінити Буданова в ГУРі і Малюка замінити в СБУ. Зараз це вдалося. Все, ми все бачимо. Тому заміни відбулися ті, які були давно заплановані, а підставою стала історія з відмовою переслідувати очільника САП. До речі, про це знають і в САП, і в НАБУ, а розповідають про це мені злі язики з Банкової. Дякую, що ділитесь, бо тут уже треба просто в ясність вносити щодо чого. Ви згадали про шурму, я просто нагадаю, хто пропустив, теж на цьому тижні з'явилася інформація, що НАБУ і САП, це і раніше було ця інформація, а тепер НАБУ і САП про це повідомляли, про те, що вони викрили схему розкрадання коштів для виплат за зеленим тарифом. Прес-служба Національного антикорупційного бюро повідомила, але не просто за зеленим тарифом, а з окупованої території. 9 підозрюваних є у справі, серед них, зокрема, екс-заступник керівника Офісу президента України. Прізвище підозрюваного не називається, за даними нардепа Железняка, йдеться саме про Ростислава Шурму. Що збитки, завдані державі за цю компенсацію за зеленим тарифом, але з окупованих територій, 141 мільйон гривень. Я просто дивлюсь на цю цифру, 141 мільйон гривень, скільки б ми могли тут зробити для захисту неба. Пані Анна, тут маленько треба все ж таки виправити цю інформацію. Вона не зовсім коректна. Поясню, про що мова. Це те, що можуть довести. Тому тут не треба казати, що це все. Тут тільки те, що можуть довести. Там є багато чого ще. А для ваших глядачів я хочу пояснити деякі моменти. Дивіться, що відбувалося. У брата Шурми були сонячні станції, які генерували електроенергію. Вони були на окупованій території. Але вони зробили так, схему прокрутили, що набито так, станції там, але генерують електроенергію, і постачають її в Україну. Хоча цього не було. Про це я писав і говорив ще 2 роки тому. Те, що зараз НАБУ, я ж кажу, побачило, супер, змогло довести ще краще. Головне, щоб довели до фіналу і до вироку. Тому треба ще пояснити, що Шурма тоді очолював комітет в Офісі президента, який і приймав рішення, кому виплачувати, а кому ні.
і, як не дивно, погодився, щоб виплатили його брату. Ніякого конфлікту інтересів, про це був виписаний протокол НАЗК, але справу відмовились розглядати в суді, суддя, яка дуже близька до Татарова. Тому і про це теж я розповідав раніше. Ще раз кажу, хочете знати все, підписуйтесь на канал Борислава Берези, там все про все постійно розповідається в Ютубі. Так от, щоб закінчити взагалі цю історію, дивіться, по Шурмі є дуже цікава така маленька історія в бік. Деякий час тому я був запрошений на івент, який організовував Віталій Сич, головний редактор НВ. І там була вся політична еліта, журналістська еліта, дипломати, посли, величезна кількість людей, представники НАТО. І от ми спілкувалися там, і до мене підходить журналіст, доволі відомий журналіст, і каже: Бориславе, а ви знаєте, за що був звільнений Шурма? Я говорю, я не знаю. Це тому, каже він мені, що ви в Запоріжжі ніколи не жили. А в Запоріжжі кожна собака знає, за що звільнили Шурму з Запоріжсталі. Він очолював Запоріжсталь. За корупцію. Я кажу, та ладно. Говорить, ні, це не жарт. Його дійсно звільнили з приватного підприємства за корупцію. І в Запоріжжі всі знали, на чому він крисив, і коли це стало відомо, скажімо так, вже акціонерам, вони прийняли рішення. Так от, це ви не знали цю історію. Тобто крав у власників підприємства, так? Ви не знаєте цю історію, тому що ви далекі від цього. А в офісі про це знали. І тому взяли. Бо він їм підходив. Вже був на гачку, вони вже все розуміли, а головне, світоглядні принципи дуже схожі. І тому взяли того, кого вигнали вже за корупцію. Бо свій до свого по своє. Оце маркер тих людей, які оточують Зеленського. І тут хочеться поставити запитання нашому сонцесяйному лідеру. Володимир Олександрович, а ви їх якось так відбирали? От якось селекційно? Тому що куди ні плюнь, всі, хто з вами прийшов, замазаний в такому корупційному лайні. Давайте, перший корупціонер Трухін, той, якого називали бухгалтером офіса, який відповідав за багато речей. Він же вляпався в відому історію, коли попав в ДТП і просив поліцейського: візьми 150 тисяч і дай мені тихесенько піти в ліс. Відоміша історія. Судом, Вищим антикорупційним судом України, визнаний першим корупціонером Верховної Ради цього скликання. Далі. Той же самий Міндіч, той же самий Баканов, той же самий Чернишов, кум. Чого не треба забувати? Пригадуємо Кісіля, який роздавав гроші, НАБУ про це йому підозру в корупції. Та всі. І так запитання, він їх якось відбирав? Тому що так не може бути, що тотально весь найближчий круг замараний корупцією. У мене все більше і більше запитань з цього приводу. Борислава, а в мене ще таке питання. Якось намагають докупи стулити оце все, що відбувалося. Міндічгейт, зараз викривання Ваганяна, схеми в СБУ. І в мене питання таке, чи це просто корупція така примітивна, там, жага заробити бабла, чи тут трішки глибше, що на цьому грав ворог і готував нашу країну, щоб ми були з незахищеними енергетичними об'єктами, щоб було оточення гниле в президента першої особи, щоб в них тут свої були скрізь люди. От ви як думаєте, корупція чи все-таки диверсія? Бо це ж трішки інше під час війни, Я вам поясню дуже просто. Колись один з співробітників британської прокуратури пояснював, чому британці, ми тоді були разом з Володимиром Ар'євим на засіданні комітету по протидії корупції від ПАРЄ, якщо не помиляюсь, в Лондоні. І там було засідання, і на цьому засіданні цей представник прокуратури пояснював, чому необхідно боротися з корупцією. Не тільки тому, що це крадіжка грошей, які можна вкласти в економіку, в розвиток країни, ні, не тільки, а тому, що кожен корупціонер – це потенційний зрадник і можливий агент впливу для ворога. А ворогів у британської корони величезна кількість. Мені здається, я не знаю, яка кількість ворогів у України, але такий один великий ворог, як Росія, яка давно шукає вже корупціонерів, на яких може впливати, могла з ким завгодно, про що завгодно домовлятися. І те, що вони, знаючи, що є люди замарані
готові купувати їх лояльність, ну це ж беззаперечно. Тому чи є серед корупціонерів агенти впливи? Так. Є зрадники? 100%. Наприклад, Деркач все життя займався корупцією на енергоатомі. Тим став сенатор від Астрахані зараз і герой Росії. А за що? За те, що підривав обороноздатність країни, займався корупцією, розворовував країну і в кінці кінців ми бачимо, яку кар'єру карколомну зробив він на Росії. Тому так, 100%. Ми дізнаємось про це з часом. Сподіваюсь, дізнаємось. Тобто корупція не як самоціль, а як інструмент ворога, як зброя ворога тут. Бо починали вони не тому, що їх завербували, а тому, що вони прийшли красти. Давайте відверто. Ми всі пам'ятаємо перше СМС з «Слуг народу». Мовою оригіналу. Тут денег столько, що навіть внукам хватить. Тому от як вони, з чим вони прийшли, тим вони і займалися. Ви пам'ятаєте Юрченко, цього депутата від «Слуги народу», його коли брали, він що на запису сказав? Всі хочуть свій шмат пирога, і я хочу свій шмат пирога. Це він пояснював, що він займається корупцією. Ще раз кажу, вони прийшли грабувати державу і займатися збагаченням. Про світогляд, державническі якісь погляди мова не йде. Ну, дивіться, на сьогоднішній день в Верховній Раді більше 100 слуг потенційно клієнти НАБУ і САП. Це так, для розуміння. Там що 120 чи 126, я не пам'ятаю точно, мені казали, але це перевірена інформація. Ну, більше 100 осіб, депутатів, які сьогодні замішані в корупції. Ну, ви розумієте, що вони займалися недержавницькими позиціями і інтересами. І останнє, давайте, щоб всі глядачі зрозуміли. Саме російські ракети та українські корупціонери позбавили українців світла і тепла. Бо б'ють російські ракети. Але українські корупціонери вкрали гроші і не побудували захист енергооб'єктів і не провели децентралізацію енергооб'єктів. Тому відповідь лежить на поверхні. Корупція вбиває, фізично вбиває. І про це не треба забувати. Ну, президент каже, що це місцева влада винна, не провела децентралізацію енергетики і що там не захистила енергооб'єкти, і скидається все на місцеву владу при будь-якій нагоді. А от там Міндіча, Баканова президент не коментує в своїх відео. Чи справедливо зараз говорити, що місцева влада не підготувалася? Дивіться, а ви хочете, щоб Зеленський сам сказав, що це його друзяки крали? Ну, давайте чесно. Ну, ви хочете, щоб він вийшов? Ви вірите в це? Може, я вірю, так. Я наївна жінка, от умовно там, давайте, я не голосувала за Зеленського, але все-таки ми маємо рахуватися з більшістю, яка обрала нам президента. Ми маємо якось пояснювати, я вже не знаю, як пояснювати примітивно. Я просто згадую Зеленський, коли в 19-му році приїхав в Суми, в мої рідні, і ходив по школах, перевіряв чи працюють витяжки. І я тоді питала, і на мене всі накинулися: пане президенте, може в нас війна і є нагальніші питання, чому він їздив перед місцевими виборами? То люди всі, які стояли, і це не пересічні люди, це інтелігенція, на мене визвірилися, що ти питаєш, президент краще знає. А він каже, якби я не зайшов в школу, то я б не побачив, що там не працює витяжка. Уявляєте, в їдальні? Дивіться, просто про повноваження і відповідальність. Ви б краще президента запитали, а як так сталося, що в 2025 році на Сумщині освоїли більше ніж 3 мільярди грошей на побудову фортифікацій і їх не побудували? Грошей немає і фортифікацій немає. Зате є ворог. Мені відповіли, там люди сказали, які займаються цим питанням, розслідування ведуть, вони кажуть, що так вони сподівалися, що територію захоплять, і після цього можна буде сказати, там росіяни, там все побудовано, але от росіяни захопили, не можемо перевірити. Або, навпаки, вони скажуть, ви бачите, вони все знищили, от така ситуація, ой, страшне. Тому, чи зацікавлений корупціонер в тому, щоб Україна програла? 100%, бо його тоді ніхто не буде шукати, щоб покарав за скоєне. Ну, я не знаю, я не дуже вірю в ці сценарії, що от вони думали, що там уже не буде Сум, і це вже буде територія чи Сумської області, частини територія ворога. Ну, те, що відкрили новий фронт, це факт. Ви не праві, я вам поясню, дивіться. А вони сподівалися на що? От більшість, я ж розумію всю цю логіку. Вони сподівалися, якщо Україна впаде,
то тоді в них не буде проблем. А якщо Росія щось захопить, то може буде списати все на цю захоплену територію. Я, наприклад, спостерігав, як, і це я дуже добре пам'ятаю, я тоді служив в Бахмуті, прильоти, все інше. Ну це 2022 рік. І попри це ніхто нікого не хвилювався. Озеленення, таблички, когось там десь пристроїли, ще щось. І я кажу, що з глузду тут всі поїхали. У нас там дерева нема, щоб облаштувати доти. Там все, ну, це окрема історія. Але ще раз кажу, таке, до речі, було і в Покровську. Всі ж пам'ятають, що за деякий час до повномасштабного до захоплення Покровська, от коли вони зайшли в Покровськ, там ще троянди висаджували. І це все я пам'ятаю. Я вам більше скажу, я пам'ятаю, як колишній мер тупорило крав там гроші і поставив пам'ятник Шевченку, який з обличчям цього мера. Ну давайте теж, це ж історія, яку всі знають. Це вже людський фактор, так. Ну, слухайте, влада – це найкраще з нас. Пані Анна, я приїхав туди, і мені починають казати, у нас тут висадили там, 1 мільйон чи 10 мільйонів троянд, а по факту 1070. І всі про це знали. Трохи Не знали відмили. про цей пам'ятник. Ну, вони ж крадуть для чого? Для того, щоб Україна сильніше стала? Ні. І вони ж, коли почалась війна, вони не припинили красти. Повномасштабна, я маю на увазі, війна. Коли АТО, вони крали потроху, а тут вони почали по повній. Чому? Бо вони бачать, ми втрачаємо територію. І сподіваються, що ми втратимо ще територію, а потім, якщо що, вони скажуть, там все було, а росіяни поки тільки все знищили. На жаль. Просто це ж люди не дуже такі примітивні, знаєте, щоб такі схеми робити теж потрібні мізки. Вони не усвідомлюють загрози, чи просто думають, що вони будуть собі за кордоном, а Україна там, хай і українці там, як будуть, так і будуть. Залишаться чи не залишаться. Ну, тобто загроза, вона ж, як президент сказав, екзистенційна, це ж факт. 2015 рік к нам приїжджає делегація британських в комітети Верховної Ради британських депутатів і приходять до нас на комітет. На комітеті, а я працював заступником голови комітету з протидії корупції. І на цьому комітеті лорд Вінсдейл, якщо я не помиляюсь, який потім стане міністром науки і культури, я, до речі, приїжджав до нього, неймовірно, чудова людина, в кабінеті в нього висів величезний постер Iron Maiden. От це мені подобається. Коли міністр культури слухає Iron Maiden, наша людина. Так от, і він коли сидів, все слухав, ми те, що розповідали, пояснювали, потім він каже, а ви розумієте, чому у вас так? У вас дуже суворе покарання за корупційні злочини, але це компенсується необов'язковістю виконання. От якщо б за кожне покарання було, за кожне, злочин було покарання, це як зі Злочевським, який угоду підписав, і кожен наступний розуміє, та можна так само угоду підписати і домовитись. І от поки це не буде зламано, ситуація буде залишатися такою. Україну будуть зраджувати ті, хто не вважає своє майбутнє в Україні взагалі реальним. Ну і тоді це знову підтверджує черговий раз слова, яким більше ніж 100 років. Більше ніж 100 років тому Михайло Грушевський сказав, країною, на жаль, керують ті, кому Україна не потрібна. Зараз ми це спостерігаємо. Так, ви теж бачила, перепостили пост Наталки Мосійчук, яка написала про президента, який таки поїхав у Давос, дуже цікавими словами. А його плем'я тримає світ. Повністю тоді вже зацитую для контексту. Перший, великими літерами написала Наталя, ми свідки феномену, коли він лідер світу, а його плем'я тримає світ. Плем'я – це ми з вами, чи плем'я – це Міндіч, Шурма, Баканов? Цікаво. Якщо ми йдемо в історичні визначення і наукові визначення, то плем'я – це передтеча нації. Із плем'я нація з'являється. Якщо ми плем'я, ми на 100% не українська нація. Нема нації тоді. Вона вважає, що нема української нації. Вона вважає, що ми не маємо ознак нації чи як. Це перше. А друге, давайте відверто. У кожного президента в кожній країні є своя Скабєєва. У нас така. В Росії своя. На Білорусі своя. І в Штатах є Такер Карлсон. Всюди є свої Скабєєви.
Хтось виконує цю функцію, вона виконує. І єдине, що хочу сказати, що пані Наталці все ж таки варто закусувати або більше не вживати. Я розумію, що кожен гріється як може, тому можна це і написала, але помітний побічний ефект. І головне в цій історії теж нам всім розуміти, що лизнула вона так, як лизнула, бо саме тому вона вважається пропагандисткою Офісу Президента номер 1. Мене просто Тут дивує, коли поважні люди до неї ходять і ще й фото постять. Ну, треба зважати тоді на позицію людини, що ми не привісне плем'я. Ні, нормальна ситуація, я вам поясню чому. Вони ходять до неї, вони будуть ходити до будь-кого, їм потрібно підтверджувати, що вони є частиною влади. Все. Або обслуги влади. Знаєте, деякий час тому теж, скажімо так, я процитую дуже непопулярного сьогодні, але відомого в Україні російського письменника Пелєвіна. Там в нього є такий текст, що це, по-моєму, не Generation P, Імперія В. Там є така, що ти повинен для себе обрати. Або ти будеш клоуном на підтанцовці у покидьків, або покидьком на підтанцовці у клоунів. А можна не бути не тим, не іншим. От вони не можуть не бути не тим, не іншими. Вони вибирають для себе шлях. На цьому можна закінчувати. Пане Бориславе, закінчувати і ми будемо. Кілька хвилин, будь ласка, лаконічно. Які наслідки мають бути після оприлюднення зараз цих корупційних історій в Службі безпеки України, в близькому оточенні або в плем'ї президента? І які наслідки, відповідальність політична, основне? Ну і що далі? Анонсуйте. Анонси все побачите, підписуйтесь на канал, там буде все, ставте вподобаєчки, коментарі, нажимайте дзвоник, щоб не пропустити. Але що буде? Наступна серія буде про щурів Баканова і Наумова, які сьогодні на посадах, і які нещодавно ще теж були на посадах. Різні люди в різних структурах. Що повинно бути? Вичистка цих авгієвих стаєнь. І сьогодні, давайте відверто, Служба безпеки України, в нас дві Служби безпеки України. Одна бореться з ворогами, одна знищує російську агентуру, б'є по цілях і викликає захват усієї України, а інша займається самозбагаченням і є жандармерією Офісу Президента. Друга повинна зникнути остаточно.